Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Арамісто. Мене звати Юлія. Сьогодні я б хотіла розповісти про базилік. Базилік. Лист різаний, звичайний. Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Арамісто. Мене звати Юлія. Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Арамісто. Мене звати Юлія. Сьогодні я б хотіла розповісти про базилік. Лист різаний, звичайний. Базилік звичайний має пряний. Базилік. Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Арамісто. Мене звати Юлія. Сьогодні я хотіла розповісти про базилік, лист, різаний Єгипет. Базилік пряний має ароматний, пряний запах, також має. Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Арамісто. Мене звати Юлія. Сьогодні хотіла розповісти про базилік, лист, різаний Єгипет. Базилік пряний має. Базилік звичайний. Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Арамісто. Мене звати Юлія. Сьогодні хотіла розповісти про базилік, лист, різаний Єгипет. Базилік звичайний має пряний, солодкуватий. Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Арамісто. Мене звати Юлія. Сьогодні хотіла розповісти про базилік. Пряний, різаний. Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Арамісто. Мене звати Юлія. Привіт! Вас вітає торгівельна марка Арамісто. Мене звати Юлія. Сьогодні я хотіла розповісти про базилік, лист, різаний Єгипет. Базилік звичайний має пряний, ароматний запах та трішечки гіркуватий смак. Юху!